Вітання і слава кожному українцеві, кожному слухачеві радіо НВ, який нас чує, який боронить всі хвилини нашу країну, який разом зі зброєю у руках відстоює нашу незалежність і боротьбу за демократію всього світу, насправді, тому що в Україні зараз вчиняються історичні справи, і про те, як саме ми вчиняємо ці справи, будемо говорити далі у цій студії. Мене звати Василь Пихньо, і сьогодні, найближчої години, ми будемо говорити про те, які у нас справи на фронті, на кожному із напрямків, як борониться наша держава проти російського окупанта. Крім цього, обговоримо війну дронів більш детально, тобто про таку складову, як безпілотна літальна авіація, які види її існують, як вона себе проявила із початку війни, за рахунок чого українці є успішними у поводженні з безпілотниками. Про все це у другій половині нашого ефіру цієї години, а наразі розпочнімо із актуального обговорення ситуації на фронті, тому що так сталося, що за останні декілька тижнів фактично все зводиться до того, що особливих активностей на лінії фронту як з боку окупантів, так і з боку Збройних сил України немає, принаймні у тотальному якомусь просуванні, але так це чи ні? І чого чекати найближчими днями, найближчими тижнями, поговоримо із Сергієм Грабським, військовим експертом, який долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий день, студія. Радий. Отож, давайте роз'яснимо з, напевно, однієї з найбільш гучних подій останніх днів. Російська пропаганда повідомляла про те, що українські війська завдали удару по базі вагнерівців, розташованій у Попасній. Були різні чутки щодо того, що головний музикант, так би мовити, лідер вагнерівців Пригожин, він загинув, хоча цю інформацію складно підтвердити. Такий доволі, я би сказав, викликаючий маневр, так, момент того, що українська армія завдала удару по базі вагнерівців, які воюють на Бахмутському напрямку, а цей напрямок наразі є одним із найбільш активних в сенсі просування російських військ, і саме вагнерівці на ньому складають основне ударне угрупування. Як ви гадаєте, відзначиться на боєздатності російської армії? Ви знаєте, якщо говорити про короткострокову перспективу, то безумовно воно ніяк не відобразиться, тому що бої продовжуються, і ця база використовувалася як така база зосередження особового складу. Але враховуючи те, що ця база була своєрідним штабом, то треба розуміти, що внаслідок такого удару вагнерівці втратили досить вагому частину саме керівного складу. І йдеться там не тільки про Пригожина, і, власне, чесно кажучи, мене його особиста доля не турбує, а йдеться про його заступників і ті втрати, які вони понесли. Тобто йдеться про те, наскільки вони в перспективі можуть знизити свою боєздатність, наскільки в перспективі вони будуть спроможні вести бойові дії. І найбільше, ви знаєте, про вагнерівців склалася така недобра, лиха думка, що вони непереможні, що це злочинці, вбивці, карателі і так далі. А їх можна знищувати. Їх можна знищувати, і ми їх знищуємо. Це по-перше. По-друге, вони зазнають втрат в такій кількості. І це, треба не забувати, що все ж таки це певною мірою комерційне підприємство, якщо це можна так сказати про цю банду, то буде важко їм залучати до своїх лав додаткових людей. Тобто вони воліють замовчувати цю ситуацію, замовчувати про втрати, тому що, скажімо, репутаційні ризики отримуються дуже і дуже серйозні. А це однозначно призведе до зниження боєздатності саме цього підрозділу, якщо можна так сказати. Ну, до речі, ви слушно сказали, що склалася думка про те, що вони непереможні, але от наступні твердження про те, що це злочинці, вбивці і карателі, то тут не складається думка, це очевидний факт, що вони саме такими є, їх потрібно і можна вражати. Втім, за останні 2-3 місяці, відколи російській армії буде якісь успіхів вдалося досягнути, зокрема, на Луганському напрямку, у випадку із Сєвєродонецьком, із Лисичанськом, там якраз вирішальну роль зіграли саме вагнерівці. І, до речі, на російських пабліках, у соцмережах дуже часто публікується інформація щодо закликів залучення до складу так званих музикантів, саме так у Росії називають вагнерівців. Так ось, картинки, якими підкріплюють свої пости, зокрема у соцмережі ВКонтакті, вагнерівці, вони виглядають приблизно таким чином, що кажуть росіянам,
встигне підписати контракт із комерційною структурою для того, щоб не потрапити, по суті, по мобілізації до війська. От як зараз щодо популярності вагнерівців, щодо можливості підписання контракту із ними, в сенсі продовження набору особового складу до російської армії, ви прокоментуєте цей удар по базі? Знаєте, тут відношення до цього має бути двояке. Адже з одного боку, знаєте, якщо підписується такий контракт, і підписується цей контракт з неурядовою формальною структурою, то держава не несе жодної відповідальності за те, що стається з цією людиною. І тут, знаєте, вони до себе, до своїх лав залучають так званих солдатів удачі, тобто тих, хто готовий ризикувати. А це в свою чергу, дуже серйозно розширює поле для залучення певних людей. Тобто йдеться і про злочинців, які відбувають покарання, йдеться про залучення громадян іноземних держав. І, на жаль, ми маємо інформацію про те, що не тільки з країн Центральної Азії, а й з Білорусі люди приходять туди. Ну, це не люди, в принципі, бойовики приходять до лав вагнерівців. Ну і є ще інше, тобто якщо, знаєте, в Збройних силах Російської Федерації, ну хоча б формально існує якась субординація, підпорядкування, то щодо вагнерівців, то відсутні будь-які моральні обмеження і такі гальма. Тобто туди йдуть люди, які мають чітко визначені задачі перед собою, які хочуть заробити грошей і ризикнути. Тому треба розуміти, що набирати вони людей будуть, таких людей, що буде вдосталь і по світу, і по Росії. Але не треба перебільшувати для нас роль і задачі цих вагнерівців, але більше, тому що від кожного наступного набору їх ефективність буде знижуватися. Вони несуть втрати, і втрати серйозні. І тому кожний наступний набор використовуватиметься все більше у ролі так званої легкої піхоти, яку будуть просто кидати на українські позиції, не особливо рахуючи з втратами. Тому що, як підписали контракт, так це і не значить, що його хтось буде виконувати. І тут є проблема. І тут є проблема, ну, цих бойовиків, як вони будуть до цього залучатися. Але для нас важливо, що вагнерівці такі ж смертні, і ми маємо їх знищувати в такий же самий спосіб, як і регулярні частини російської армії. Не прибільшуючи їхніх заслуг, справді мусимо все ж відзначити, що удар по базі вагнерівців відбувся у Попасні. Попасна – це Бахмутський напрям. Це один із зараз найбільш гарячих напрямків наступу російської армії. Фактично, активно росіяни намагаються, принаймні, не те, щоб імітувати, але вчиняти будь-які активні дії саме за лінією Бахмут-Соледар та Сіверськ. Це Донеччина на підступах на кордоні фактично із Луганською областю. І хочу вас запитати, ви сказали, що в короткостроковій перспективі навряд чи щось удар по базі вагнерівців вирішить. В середньостроковій, довгостроковій перспективі зміни можуть бути. Проте, яка нині ситуація саме на Бахмутському напрямку, тому що ця ціль, Бахмут, Соледар, виглядає наразі пріоритетною для окупантів з одного боку, з іншого боку ми все ж бачимо так само активні їхні спроби просування на Донецькому напрямку, в тому числі в сторону населеного пункту Піски. От як би ви оцінили цих два найбільш пекельні напрямки зараз боротьби з російським окупантом і чому саме там? Якщо багато дуже розмов про те, що дуже багато військ окупанти пересувають на південь, але там наразі затишча. Це, власне, стається із-за того, що стратегічна оголошена мета Російської Федерації не змінилася. І одна з оголошених цілей головних – це є визволення в лапках Донецької і Луганської області. І відмовитися вони від цього не можуть. Але тут відбуваються певні зміни, і я б не сказав, що вони дуже погані для нас. Адже раніше ми згадували у своїх звітах і виступах Слов'янськ, Сіверськ і Бахмут. Але з огляду на те, що українські війська ведуть активні бойові дії в районі Ізюма, противник був змушений знизити тиск саме на Слов'янськ. І саме тому зараз виглядає, що від Бахмута і аж до Мар'їнки, сюди входить і Авдіївка, сюди входять і Пєски, і, власне, Мар'їнка, ведуться активні бойові дії, тому що противник має продовжувати тиснути. Хоча об'єктивно, не дуже сильно, але об'єктивно зменшилася інтенсивність обстрілів і зменшилася
інтенсивність саме так піхоти. Тому що противник так переводить частину сил на південний напрямок, йдеться про Херсонську та Запорізьку область, але разом з тим він не може, він, знаєте, став заручником вже такої ситуації, він змушений продовжувати вперто штурмувати наші укріплені райони. І тут треба розуміти, що попри те, що ми тримаємо оборону, об'єктивна ситуація складається таким чином, що противник зараз, зменшивши атаки піхоти, продовжує наносити артилерійські удари. І знаєте, існує такий вислів, як артилерійський молот, тобто вони просто стирають з лиця землі позиції, перетворюючи територію перед ними на місячний ландшафт. І саме така ситуація має місце в районі Пісків, в районі Мар'їнки. Противник натомість практично не здійснює наступальних атак в лоб на Авдіївку, але разом з тим він намагається осідлати трасу Н-20 для того, щоб отримати можливість наступати в сторону Костянтинівки. Тобто виглядає таким чином, що зрозумівши неможливість здійснити атаки з фронту на Слов'янськ-Краматорськ, противник намагається обійти з тилу, зайшовши з іншого боку з напрямку Костянтинівки. Таким от чином і виглядає ситуація на сьогоднішній день. Тривають дуже серйозні бої. Вони не такі пекельні, як в травні, звісно, але не менше небезпечні і важкі для нас. Не таємниця, що за останні тиждень-два велика частина військ, і ми про це от якраз вже теж згадали, була переміщена, російських військ була переміщена на південь. Про це відзначали розвідки світу, в тому числі британська розвідка, в тому числі аналітики Інституту дослідження війни. І саме на південь була переміщена важлива і велика частина угрупування росіян, яке базувалося поблизу Ізюма. Це, в свою чергу, дало українській армії можливість контратакувати в цьому напрямку, повернути під свій контроль низку сіл на Ізюмському напрямку. Йдеться про такі населені пункти, як Дмитрівка, Дібрівне, в районі Краснопілля та Долини. Можливо, українцям це не так багато скаже, але якщо заглянути на карту, то це була лінія фронту впродовж останніх 2 місяців на Ізюмському напрямку. Відтак, така контратака української армії, про що вона може свідчити? Чи означає це, що Збройні Сили України контратакують, розуміючи, де є слабкі місця росіян, і треба на Ізюмському напрямку чекати подальшого звільнення населених пунктів? Чи це радше така тактична гра в шахи, виборювання кращих позицій? Ви знаєте, зараз ми знаходимося в ситуації, коли і українські війська, і окупанти борються за перехоплення оперативної ініціативи. І зараз дуже важко сказати, в яку сторону хитнеться маятник цієї оперативної ініціативи. А якщо перекласти на людську мову, це виглядає таким чином, що де тільки українські війська розуміють, що противник слабше, де вони тільки можуть сконцентруватися більше і нанести удар, вони це роблять. Тим більше, що Ізюмський напрямок для нас є надзвичайно важливим, адже фактично прорив через Ізюм може відрізати шляхи постачання для російського угрупування, яке діє на Слов'янському напрямку. І таким чином і ми це усвідомлюємо, і противник. Тому поки ми маємо таку можливість, поки ми здійснюємо такі атаки, ми наступаємо. Треба розуміти, що приблизно така ж ситуація була і з південним напрямком до тих пір, поки противник не усвідомив критичну ситуацію і не почав перекидати війська на цей напрямок. Тобто, якщо підсумувати, так, я можу погодитися з вашими словами, йде така певна гра в шахи, хто кого переможе і хто здобуде більше зараз тактичних переваг на полі бою для того, щоб ці потім тактичні переваги перевести в переваги оперативної ініціативи. Чи може в такому випадку ворог відмовитися від бажань стримати Ізюм, перемістити свої війська, скажімо, поближче до Харкова для того, щоб загрожувати обласному центру, а натомість вчиняти атаки в напрямку Слов'янська, так як ви і говорили, зі сторони тилу, зі сторони Авдіївки, зі сторони Бахмута і так далі? Ні, ви знаєте, якраз от від Ізюма він не може відмовитися, тому що, якщо ви подивитеся, є там єдиний комунікаційний напрямок, який йде через Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ і на Ізюм. І якщо вони відмовляться від Ізюма, то, власне, все угрупування, вся їхня тактична гра там може обвалитися, тому вони радше відійдуть від Харкова. Адже їхніх сил однозначно не вистачить, навіть якщо їх подвоїти для здійснення штурму Харкова як міста.
тому вони будуть чіплятися за Ізюм до тих пір, до яких вони зможуть утримувати ці позиції. І наше завдання зараз там наносити максимальну кількість ударів, і, ну, маючи там всі доступні сили та засоби, які на тому напрямку зосереджені, для того, щоб розхитати і послабити систему бойових позицій противника. Пане Сергію, Антонівський міст у Херсоні, міст через Дніпро, напередодні вчергове отримав удар. Не будемо говорити чим, немає значення. Його було уражено вогнем української армії, так само і Каховська переправа, хоча вона зараз залишається проїзною для легкових автомобілів. Тим не менше, ми вже згадували про Південь, ворог зібрав там значну кількість військ. Чому досі відбувається відтак затища? Чого чекають? Адже з одного боку з'являється повідомлення з Херсону про те, що військове командування росіян уже втекло із єдиного окупованого українського обласного центру. З іншого боку, та якби наче все спокійно, війська збираються, росіяни до чогось готуються, не форсують подій, і начебто ситуація контрольована. От як би ви це пояснили? Дві суперечності. А жодних суперечностей не існує. Жодних суперечностей не існує, якщо подивитися на ситуацію трошки з історичної перспективи. Тобто ми почали все більше і більш активно здійснювати тиск у Херсонському напрямку, намагаючись просунутися в тому числі по напрямку Давидів-Брод-Береслав. Противник, усвідомивши просто катастрофічні наслідки таких дій наших Збройних сил, почав активно перекидати туди війська. І зараз, якщо я можу собі дозволити, там сталася така ситуація, яку можна висловити таким картярським, визначити картярським терміном, як підняття ставок, як у покері. Тобто ми накопичуємо війська, противник накопичує війська, вони здійснюють удари, ми здійснюємо удари. А що стосується, тому виглядає ззовні як така собі стабільність. Але ви відмітили, що так, противник переміщує командні пункти з правого берега на лівий. І, на жаль, тут я не можу сказати, що вони тікають, але позитив в цьому так само є. Адже якщо розглядати бажання противника здійснювати наступальні операції, тоді доцільно мати на правому березі командні пункти армійського рівня. Якщо ж противник відмовляється від своїх наступальних дій і переходить до жорсткої оборони, то за всіма настановами і положеннями вони мають відвести свої командні пункти, щоб не наражати їх на додаткову небезпеку. Адже вони вже усвідомили, що сховатися від наших ракет їм буде неможливо. Тому, як на мене, це виглядає так, що противник на сьогоднішній день все ж таки відмовляється від наступальних дій на Херсонському напрямку, переходить до жорсткої оборони, і саме тому зовні це буде виглядати як така собі стабільність. Тепер буде питання виглядати таким чином, наскільки ми будемо спроможні зосередити достатньо сил та засобів, щоб здійснити якісь наступальні дії на цьому напрямку. І це так само питання. Отже, якщо повертатися до ситуації з маятником, він на Херсонщині може хитнутися в нашу сторону, може хитнутися трошки в сторону противника, а може завмерти посередині. І ми будемо спостерігати протягом довгого періоду часу таку, знаєте, стабільність, як вона виглядає зовні, хоча насправді там до стабільності дуже далеко. І ми, противник, відчайдушно намагатимемося удосконалити свої позиції, щоб у майбутньому перейти до наступу. Саме так виглядає ситуація на сьогодні. Тобто, якщо підсумувати, на всій лінії фронту у нас ситуація дуже напружена. І я думаю, що наступні дні, наступні тижні будуть визначальними для того, як ми увійдемо у зимову кампанію, осінньо-зимову кампанію. Що ви маєте на увазі з приводу осінньо-зимової кампанії, як військовий експерт, які у вас виникають з цього приводу побоювання чи то перестороги? Ну, осінньо-зимова кампанія, вона є вже річ надзвичайно очевидною. Тобто ми розуміємо, що бої будуть продовжуватися і восени, і взимку. Просто для цієї кампанії будуть вже визначені і інші завдання, виходячи з того, чим завершиться літня кампанія. Тобто на яких позиціях війська війдуть в осінь і в зиму наступного року. Тобто, і виходячи з цього, ми вже будемо приймати рішення, а спостерігати розвиток подій. Просто чим така визначальна саме осінньо-зимова кампанія? Зрозуміло, що перебування на фронті в такий час стає максимально незручним, хоча з іншого боку пересування техніки по замерзлій землі стає навпаки набагато
зручнішим. Ваші, я просто не до кінця зрозумів ваш коментар, з чим ми увійдемо в осінньо-зимову кампанію. Які можуть бути очікувані від такого періоду? Ви знаєте, це буде залежати від того, що, як складеться ситуація. Адже я не то що переконаний, а маю таке, знаєте, обережне переконання, що, наприклад, на Херсонському напрямку противник відмовився від наступальних дій і буде намагатися втримати рубежі. Якщо нам вдасться зламати оборону противника і, скажімо, протягом наступних місяців, можливо, двох, прорватися до берега Дніпра, це значно ускладнить ситуацію для противника, адже тоді під накриттям, під вогневим контролем будуть знаходитися вже і виходи з Криму. Ми і зараз до них дотягуємося, просто інтенсивність вогню буде значно більша. І від цього будуть вже ставитися інші завдання, адже розуміючи те, що противник дуже послаблений і обмежений в своїх діях, це я прогнозую просто поки що. Ми зможемо тоді передбачати можливість прориву у напрямку на Мелітополь з метою виходу на узбережжя Азовського моря. А може цього і не станеться, якщо противник, наприклад, утримує свої позиції, і нам тоді виконання цих завдань буде переноситися на інший період часу, тобто вже на зиму, можливо, навіть на весняно-літню кампанію наступного року. В такому сенсі. Відомо лише одне, так, що війна не те, щоб затягується, деякі українці були набагато більш оптимістично налаштовані з приводу строків завершення війни. В мене, до речі, так само виникає питання щодо завершення активної фази, про яку говорив очільник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, мовляв, до кінця року ми завершимо активну фазу. Вочевидь, це буде надскладне завдання. М'яко кажучи, мені здається, потрібно перед аудиторією щиро говорити, що саме так воно і буде. Війна не виграється за півроку, за дуже короткий період. От свіже інтерв'ю Тараса Чмута, очільника фонду «Повернись живим» для видання «Українська правда», мені дуже сподобалося у заголовку винесені слова про те, що напівперемоги бути не може. Тому, до речі, ваш прогноз, ваша реакція зараз, оцінюючи з ретроспективу слів Кирила Буданова про завершення активної фази. Вочевидь, зараз, чуючи вас, я розумію, що це навряд чи можливо. Так, абсолютно. І я завжди підкреслював, не то, що не згоду, а таке певне здивування, як можна було взагалі говорити про таку, про закінчення активної фази, розуміючи кількість, якість противника, розуміючи, з ким ми маємо справу. Тому для мене такого поняття просто не існує, активна, неактивна фаза, адже це є війна, вона може бути більшої або меншої інтенсивності, але бої будуть продовжуватися. І ви знаєте, активна фаза, її можна було розглядати, якби були перспективи того, що сторони підходять до якихось перемовин, що вони згодні сідати за стіл переговорів, але ж ми прекрасно розуміємо, що ні для нас, ні для росіян за цих умов жодні переговори неприпустимі і неможливі. Тому говорити про припинення якоїсь активної фази, вибачте, трошки неправильно, на моє переконання. М'яко кажучи. І саме тому, я ще раз кажу, з військової точки зору я можу говорити про більш активні або менш активні дії, але жодним чином ми не говоримо про те, що якась активна фаза буде чи не. Війна продовжується. І конфлікт може мати високу інтенсивність, середню або малу інтенсивність, але це буде збройний конфлікт. Адже, якщо так повернутися вже до нашої з вами історії, з 2014 року я щось не згадую, щоб ми казали, активна фаза, неактивна. Ми говорили про конфлікт на сході України. Угу. Пане Сергію, завершуючи наш блок обговорення актуальних справ на лінії фронту, хочу вас запитати, чи бачили, чи чули, можливо, чи слухали останнє із чи то звернень, чи то роздумів терориста Ігоря Гіркіна про те, як він підсумовував півроку так званої спецоперації. Трішки поспішив, але тим не менше. Чи чули ви це? Ви знаєте, я час від часу слухаю його, і, знаєте, в його словах я знаходжу навіть більше оптимізму, аніж в деяких наших висловлюваннях, наших експертів, нашої влади. Справедливості заради тут потрібно говорити про те, що коли ти воюєш з дияволом, тут потрібно вивчати його логіку також, і те, що говорить Гіркін. Я просто розповім для наших слухачів, вам цього, можливо, навіть не треба слухатися цього бруду, але головні три тези, які висловив Гіркін, і чому, можливо, ваш оптимізм на них будується, він підсумував
півроку спецоперації трьома висновками, трьома можливими сценаріями розвитку подій. Перший, як він сказав, у Кремлі мають розстріляти все політбюро. Другий сценарій – це вони мають перефарбувати Кремль у синьо-жовтий колір. Або ж, за давніми традиціями, відступати до оборони, до лінії Москви-Сталінграду для того, щоб завдати супостатові удару у відповідь. Ось такі три сценарії, які вам, звісно, це жарти жартами, але підсумовуючи розмову, маємо півхвилинки. Пане Сергію, які варіанти з цих вам найбільш до вподоби? Ну, чесно вам скажу, перефарбувати Кремль у синьо-жовтий колір. Адже жодним чином змагатися і ганятися за противником по безкраїх морозних просторах Московщини мені зовсім не посміхаються. Нам не треба чужого, нам потрібно повернути своє і встановити мир та спокій на нашій землі. А що там вони будуть робити потім із своєю землею, то вже їхні справи. Звісно, Росія має бути покарана, вона має бути роззброєна. І це і висловлюється, ну, можна описати саме другим сценарієм, перефарбувати Кремль у синьо-жовтий колір, щоб нам ніхто не заважав це робити. Ну, а Гіркіни нехай далі ниють для своєї російської аудиторії, російська армія лягає у пакети в Україні. Краще, щоб цього всього не було, але, друзі, маємо те, що маємо. Маємо спільно боронити нашу державу, маємо відстоювати нашу незалежність, тому що Росія нахабно продовжує вдиратися на нашу територію, до наших домівок, до наших осель. Така ситуація на лінії фронту, обговорювали ми її із Сергієм Грабським, військовим експертом. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.